19:00 на годиннику в ефірі ЮА Поділля. Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 20 учасників долучились до марафону написання листів у Хмельницькому. Відбулася акція у центральній бібліотеці міста. Серед учасників – учні 8 класів навчально-виховного комплексу номер 10. Вони писали листи тим молодим людям, права яких були порушені в тій чи іншій країні світу. Які слова підтримки виклали на папері учні та кому їх адресували – подробиці далі у сюжеті. Підтримати молодих людей, права яких порушені, прийшла Дар'я Велісевич. Дівчина – учениця 8 класу НВК номер 10. Каже, в марафоні написання листів участь бере вперше. Слова підтримки сьогодні писала дівчині з Ірану. Писала листа я Аріані, Асман Аріані, тому що я хотіла її дуже підтримати, оскільки вона лише хотіла запровадити акцію. Я хочу ходити без хіджабу, але її за цю акцію засудили на 16 років разом з такими ж дівчатами та її матір'ю. І їм зараз просто, я вважаю, найнеобхідна моральна підтримка. Однокласник Дар'ї Артем Сурник також вперше долучився до акції з написання листів тим, чиї права були порушені. За героя собі обрав мексиканця, котрого незаконно затримали поліцейські. Я підтримую Хосе Адріана, Мексику. Чому саме? Ну, мене вразила його ситуація, тому що він просто повертався зі школи, а поліцейські під'їхали і почали його бити, тому що вони просто подумали, що він повертався з ніби як з акції молодих людей, які просто хотіли ніби як проактивізувати комусь там, між собою був конфлікт, і вони подумали, що це він. У Хмельницькому марафон написання листів відбувся вперше. Його організаторка Галина Хруленко розповідає, акція міжнародна. Разом із Україною листи підтримки пишуть у 200 країнах світу. Мета акції – надати розголосу гучним справам та підтримати героїв. Цього року марафон 2019 має мету підтримати молодь. Було обрано саме 8 найбільш гучних справ порушення прав людини саме серед молоді. І ось тому ми розглядаємо це питання з нашим шкільним колективом. Долучилися до цієї акції діти 8 класів НВК номер 10. Попередньо ознайомився з цією інформацією. Написані листи передадуть до представництва громадської неурядової організації Amnesty International у Києві. Далі усі листи направлять адресатам, де будуть перекладені на мову, якою він спілкується. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми розпочинаємо рубрику про музеї області, котрих не зустрінеш у звичайному туристичному путівнику. Вхід до них лише за перепустками. Перший такий музей налічує 5 тисяч експонатів. Знаходиться він в Хмельницькому на вулиці Зарічанській у приміщенні головного управління Національної поліції області. Вхід до закладу безкоштовний, проте просто так до нього не потрапити. Побачити музейну колекцію можна лише за попередньою домовленістю під час групової екскурсії. На одній із них побувала наша знімальна група. Найцікавішим мені був револьвер, тому що я люблю дуже старовинні фільми, і якби це все, що нам сьогодні показали, є підтвердженням того. І, можливо, якби не моя спеціальність, я б сюди ніколи не потрапила. Це одна із залів музею органів внутрішніх справ області. Сюди на екскурсію завітали студенти-правознавці Хмельницького вишу. Для мене самим цікавим було ці всі скриті камери, як вони всі фотографували, і також всі листи з історії, які писали воєнні своїм дружинам і своїм дітям. Це дуже цікаво все, все просто круто. Нам провели короткий курс історії створення та розвитку поліції, як з царських часів до сучасності. Що стосується історичних фактів, мені особливо сподобалася історія про кулемет та історія самих людей. У другій залі музею – центральний експонат – екскортний мотоцикл. Це мотоцикл, бачу, всіх зацікавив, мотоцикл супроводу поважних осіб, таких як, наприклад, президент і так далі, міністри. Ось ви бачили по телевізору, напевно, як їде дуже повільно машина, а по боках такі мотоцикли супроводжують. Він нам дістався від служби ДАІ, коли розформовували службу ДАІ. У нас було в місті 4 таких мотоцикли. Консультант музею Ігор Бухер каже, започаткували його у 2015 році, з моменту створення поліції в області. Ініціював створення музею Микола Семенишин, тодішній начальник головного управління Нацполіції Хмельницької області. В даному музеї в нас представлено більше 5 тисяч експонатів, які
здавали нам пенсіонери, меценати, в тому числі і колекціонери. І, як ви бачите, це 80-90% цього музею придбано за кошти меценатів. Держава тільки надала, мається в виду наша установа, надала тільки спецтехніку, декілька мотоциклів передали нам на баланс музею. Решта все це кошти благодійників. Додає, що усі експонати пов'язані з історією органів правопорядку на Хмельниччині. Після того, як була створена Національна поліція, виникла ідея створити музей з перших кроків дії Національної поліції. Тому, як ви бачите, на експозиції у нас і література, і перші кроки створення Національної поліції Хмельниччини. У планах, за словами Ігоря Бухара, створення філії музею усією областю. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. П'ятсот спортсменів бере участь у всеукраїнському турнірі з дзюдо, що відбувається в Хмельницькому. Про це розповів головний секретар змагань Олексій Жижанов. За його словами, участь у турнірі беруть спортсмени з 18 областей України. Сьогодні на татамі змагались юнаки 2003-2004 років народження, а також 2005-2006 років. Цього року до змагань додали вікову категорію юнаки 2009-2010 років народження. Перший день – це вже такий більш підкадетський вік, діти виступають, вже є підготовлені, є навіть призери, чемпіони чемпіонатів України з різних вікових груп. Завтра в нас будуть молодші юнаки боротися, 2007-2008, 2009-2010. Розподілили ми боротьбу так, як більше учасників 2005-2006 року, вони борються на двох килимах. На першому і на другому, а юнаки, молодші кадети борються на одному килимі, на третьому килимі. Чисельність спортсменів з кожним роком у нас збільшується. Тобто в минулому році було 450 десь в цих межах, в цьому році десь 500-550. Більше 600 учасників взяли участь у відкритих всеукраїнських традиційних змагань спортивного бального танцю. Турнір відбувся в Хмельницькому. Про це Суспільному розповів організатор танцювальних змагань Юрій Горобець. За його словами, на турнір приїхали спортсмени з різних міст України. Змагались вони у трьох вікових категоріях. Подробиці далі у сюжеті. 9-річна Анастасія Рабчинюк на змагання приїхала зі Славути. Сьогодні виборола друге місце. Дівчина розповідає, танцями займається 3 роки. На змаганнях виконувала вальс, фікстеп, ча-ча і джайв. Найкраще вдався мені фікстеп, а потренувалася я ще на ча-ча-ча. Танцювальна пара з Рівного Євгеній Жовнір та Дар'я Кухарчук на змаганнях здобули перше місце. Євгеній танцями займається 3 роки, Дар'я – 2. Разом танцюють півроку. Кажуть, мають улюблений танець. У мене ча-ча-ча і джайв, а вальс я не люблю. У мене самба і джайв. Зізнаються, попри здобути золото на змаганнях, були складнощі у виконанні танців. Мені важко було вальс і ча-ча-ча. На вальці я не могла ноги приставити, бо там сильно було скользко, а на чачі ми сильно в півритму танцювали. Сергій Застровський – головний суддя змагань з Луцька. Каже, учасників оцінюють за кількома критеріями. Є певні критерії для вибору кращих. Це загальна картинка в парі, це ритмічне виконання музичне, технічне виконання, дуже багато аспектів. Ну і перш за все, хто більше хоче, той, напевно, скоріше переможе. Юрій Горобець, організатор відкритих всеукраїнських традиційних змагань зі спортивного бального танцю, розповідає, сьогодні приїхали учасники із різних міст України. Змагаються вони у трьох вікових категоріях – до 10, до 12 та до 14 років. Географія у нас дуже велика. У нас і Луцьк, і Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Рівне, Вінниця, Київ, тобто Житомир. Тобто взагалі дуже багато учасників, молодих, перспективних з різних міст. В кожній школі є талановиті вчителі, є талановиті діти, але я можу з гордістю сказати, що Хмельницька школа – це дуже сильна школа. Наступний танцювальний турнір відбудеться у 2020 році. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!